У приміщенні Ракошинської лікарні закінчили ремонтні роботи. І вже зовсім скоро там проживатимуть вихованці Луганського обласного будинку дитини номер 2, які через війну були вимушені покинути свою домівку. Діточки приїжджають до нас з міста Луганськ, дитячий будинок номер 2. У нас підписаний з ними є вже договір. Вони будуть тут проживати. Будуть діточки категорії дітей від 0 до 5 років, сироти, круглі сироти. Зараз вони дислокуються у двох місцях – у Львові і в Словенії. Душові кабіни, санвузли та просторі кімнати для вихованців створили максимально комфортні умови проживання. Об'єкт – це наша комунальна власність, нашої громади. Проводився ремонт третього поверху і другого поверху. Третього поверху проводився ремонт повністю за кошти обласної адміністрації, управління капітального будівництва, приблизно 1,5 мільйона гривень. Ремонт другого поверху проводила благодійна організація Словацької Республіки «Людина в біді». Були залучені кошти в сумі приблизно 70 тисяч євро. У будівлі планують розмістити біля 40 дітей. Також на території планують облаштувати дитячий майданчик для корисного дозвілля малечі. Тут є така у нас територія. І у нас є ще заплановано таке, що ми хочемо облаштувати тут дитячий майданчик, щоб діточки там могли погратися, щоб були якісь там пісочниці, були якісь там гойдалки, для діточок. На фінальному етапі знаходяться роботи каналізаційної установки. Проводить чеська міжнародна організація, також «Людина в біді», і вже на завершальній стадії ці види робіт йдуть. Облаштування таких прихистків для малечі є надією на їхнє краще майбутнє після важких випробувань долі.